вихідні та що приніс прикарпатцям перший день нового тижня, у черговому випуску новин регіону розкажуть наші журналісти. В студії Олена Данилюк, вітаю, і насамперед перелік головних тем випуску. В Івано-Франківську урочисто проводжали мобілізованих на військову службу. У Коломиї працівники міліції впіймали двох грабіжників. На Рогатинщині обговорювали плани і проблеми весняно-польових робіт. В Івано-Франківську урочисто проводжали мобілізованих. Хлопці наразі проходитимуть навчання, вже згодом буде прийнято рішення про місце подальшого проходження військової служби. Зі слізьми на очах і вірою в перемогу близькі, друзі, влада та духовенство проводжали захисників у навчальні центри. Ліліана Хомишин розкаже докладніше. 25 мобілізованих поїхали на навчання. Хлопців на службу до Збройних сил України проводжали родичі, представники влади, священники і навіть колеги по роботі. Ось, наприклад, Володимира відправляє відділення швидкої допомоги міста Івано-Франківська. Чоловік працює там фельдшером. Його колеги кажуть, проводжати, звичайно, дуже важко. Адже, як уже встигли зрозуміти, відправляють на війну найкращих. Звичайно, тривогу. Що ж ми відчули? І замітили, що все беруть найкраще. Нам дуже важко втрачати його. Він дуже гарний колега, дуже гарний фельдшер, дуже гарний спеціаліст. І взагалі дуже хороша людина. Сам Володимир небагатослівний. Каже, повістка прийшла, тож повинен іти. До речі, хтось пішов служити добровільно, а когось відправили майже проти правил. Так запевняє мама одного з мобілізованих Марія. Жінка каже, що її син не має військового квитка, його дружина перебуває на 6-му місяці вагітності. Крім того, син є опікуном 86-літньої бабусі. Ми доставляли довідки, довідка в воєнкоматі є, що він доглядає бабусю, але чомусь це до уваги не прийняли, і карточку з лікарні теж представляли. До уваги це ніхто не взяв. Ігор Сорокопут переконує, що жодних незаконних дій не проводили. Мобілізація відбувається згідно норм законодавства. По-перше, ще ніхто нікого не відправив. По-друге, документів, що він опікуном бабусі, не було приділено. І по-третє, стаття 23 закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію чітко визначає, кому надається відстрочка від мобілізації, кому не надається. Я цих документів не бачу. Але в даному випадку, якщо такий варіант існує, значить, він призивається на законних підставах. Четверта хвиля мобілізації ще продовжується. На службу уже відправили понад 300 івано-франківців. Але, як запевняють у військкоматі, є і багато ухилянтів. Вони не відчиняють двері, змінюють місце проживання, виїжджають за кордон. По місту Івано-Франківська порядка біля 4 тисяч осіб, до яких ми не можемо достукатися і викликати їх для проходження у військовий комісаріат. До слова, по області тих, які знаходяться в розшуку, вдвічі більше. 25 хлопців, яких сьогодні мобілізували, пройдуть навчання у селищі Десна Чернігівської області, а далі будуть розпреділені за військовими частинами. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї». У серці Прикарпаття представили виставку мистецьких робіт, виконаних на бронежилетах, які були пошиті рік тому під час Революції Гідності активістами Івано-Франківська. Розмальовували бронежилети Богдан Бринський, Ярема Стецик, Анна Зайчківська, Наталія Виксюк, Анна Кшановська, Любомир Городівський, Світлана Повшик, Ірина Погрібна, Мирослав Єрамак. Організатори виставки розповідають, що після минулорічних розстрілів на Майдані пошили 160 бронежилетів. 140 з них передали до Києва. Виставка приурочена просто борцям за Україну, тобто всім, хто боровся за Україну, починаючи зараз, скажімо, просто з борцям за Україну. Зухвали грабіж у Коломиї. Працівники Коломийського міськвідділу оперативно затримали двох грабіжників, котрі за кілька годин обікрали трьох перехожих. Дует чинив напади на перехожих з інтервалом через годину. До слова, до цього проблем із законом у злочинців раніше не було, та й матеріальної скрути теж. Що стало причиною злочинів, з'ясовувала наша знімальна група. Коломийські міліціонери оперативно розшукали двох грабіжників. Невідомі нападали на перехожих по місту щогодини. Спочатку на площі Привокзальній, потім на вулиці Січових Стрільців, а ще пізніше у провулку Грушевського. Так, близько 22-ї години на території автостанції злодії обібрали 70-річну мешканку Тернопільщини. Забрали у неї сумку, де було 100 доларів США,
4 тисячі гривень та документи. Жінка приїхала у Коломию, аби купити вишиванки на нічному базарі. В одному з випадків грабіжники вдарили 25-річну коломиянку по голові скляною пляшкою та намагалися забрати її сумочку. Напади на перехожих ставалися з інтервалом через годину. Всі ці злочини відбувалися за одним сценарієм. Потерпілі розповідали про двох осіб, які виривали у них сумки та тікали. За описами зовнішності, оперативники встановили, що грабежі вчиняють одні й ті ж люди. Після останнього злочину грабіжники винайняли таксі та поїхали розважатися. Проте ненадовго. За гарячими слідами співробітників карного розшуку та слідчого відділення Коломийського міськвідділу міліції, зловмисники затримали в одному із сіл Коломийського району. Награбовані ті ще не встигли збути, майно правоохоронці вилучили. Найстаршому із цієї групи виповнилося 18 років. Обидва вчаться в одному із навчальних закладів міста. Правоохоронці кажуть, що ніхто з них не відчував матеріальної скрути. Проблем із законом дотепер вони теж не мали. Хлопці пояснюють, що їм захотілося гострих відчуттів. За даним факту розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 «Грабіж Кримінального кодексу України». Санкцією статті передбачено позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. Сільськогосподарські виробники Рогатинщини обговорили стан підготовки агропромислового комплексу району до проведення весняно-польових робіт. Особливу увагу зосередили на проблемних питаннях, які потребують першочергового розв'язання, та на способах підвищення врожаїв. Чи готовий Рогатинський район до весняно-польових робіт, знає Галина Богун. Сільгоспвиробники Рогатинського району провели нараду щодо підготовки та проведення весняно-польових робіт. У ній взяла участь і директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Марія Савка. Гостро постає питання продовольчої безпеки. Тому, відверто говорячи, хочу зустрітися з сільгоспвиробниками району, почути від них, наскільки вони готові в цих умовах до посівної кампанії. Ми ж бачимо, щодня йде девальвація нашої національної валюти, двічі на день міняються ціни на паливо, стрімко ростуть ціни на мінеральні добрива, засоби захисту, і це без сумніву тривожить. Але знаючи наших сільгоспвиробників як добрих господарників, щиро надіюся, що все-таки вони восени зуміли зробити якийсь запас міцності по матеріально-технічних ресурсах. Аграрники обговорили питання зберігання, транспортування та застосування пестицидів та отрутохімікатів, способи підвищення врожаїв, умови кредитування фермерів тощо. Рогатинщина – один з лідерів по підготовці до весняно-польових робіт, каже Марія Савка. Рогатинський район досить добре виглядає на фоні інших районів. За останні роки він значно збільшив і площі посівні, і збільшилася урожайність. Я думаю, що Рогатинщина в нас в одному з лідерів по підготовці. Попри те, що своїми обіговими коштами в сумі майже 34,5 мільйони гривень агроформування забезпечені лише на 33% від усієї потреби, але нові витрати на виробництво рослинницької продукції зросли у 2,5 рази, район готовий до весняно-польових робіт. Галина Богун, Віталіна Запорожець, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ. Зробимо Україну чистою. Ця акція з масштабного прибирання уже кілька років поспіль проходить на Івано-Франківщині. Ця акція всеукраїнська, вона відбудеться 25 квітня у рамках міжнародного проєкту «Let's do it world». Волонтери з різних міст області прибирають найзабрудненіші території в своїх містах задля покращення екологічної ситуації та з метою надати населеним пунктам естетичного та привабливого вигляду. Якими цікавинками та сюрпризами цьогоріч дивуватимуть координатори акції, дізнавались наші журналісти. Зробити Україну чистішою – саме це мають на меті координатори та волонтери всеукраїнської ініціативи «Let's do it Ukraine». Минулоріч до прибирання було залучено 170 тисяч офіційних волонтерів, які були зареєстровані. Проте в акції взяло участь значно більше українців. Цьогоріч планується залучити до прибирання 250 тисяч наших співвітчизників. Координатори переконані, таким чином можна змінити свідомість людей, аби ті не забруднювали, поважали та любили те місто, у якому живуть. Це зміна свідомості людей на краще, звичайно ж. Тобто, щоб подальші роки люди вже замислились над тим, над своєю участю у формуванні екології, формуванні природного середовища.
За словами Роксолани Селиги, Івано-Франківщина радо долучилась до акції. Також вона зазначила, що в Івано-Франківську найбільше сміття у місцях відпочинку, зокрема на берегах річок та Вовчинецьких горах. А ще дівчина розповідає, до акції уже активно долучаються волонтери з інших місць області. У нас вже є координатори і так само волонтери в Косові, в Надвірні, в Тлумачі, в Верховині, Снятині і Яремчі. На даний час це небагато, але ми, в принципі, будемо старатися виконати поставлений перед нами план. Акція запланована на 25 квітня. Окрім прибирання сміття, організатори планують ще екологічний квест, всеукраїнський флешмоб, секунда життя заради єдиної мети, а також всеукраїнський фестиваль чистоти. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканалу «Раї». Днями парафіяни Рогатинської церкви Різдва Пресвятої Богородиці урочисто зустрічали поважного гостя, єпископа, помічника Івано-Франківської арієпархії Кир Йосафата Мощича. Він привіз для парафіян церкви мощі українського священномученика Йосафата Кунцевича, який у 1643 році був проголошений блаженним, а у 1867 – святим. Багато фактів зцілення за його посередництвом зафіксовано і в наші дні. Йосафат Кунцевич – це український святий, якого вшановує вся католицька церква. Великий син Волинської землі, життя та діяльність якого є промовистим свідченням досконалої християнської любові. Часточку мощей святого священномученика для рогатинців передав єпископ-помічник преосвященний Кир Йосафат Мощич. Що це є мощі? Це маленька частинка кістки або тіла святого, який вів таке богогодне життя, що Бог його прославив, що через нього творяться різні чуда, різні дива, різні зцілення і оздоровлення. Отже, коли людина приступає, преклоняється, цілує, але з вірою, тоді Бог діє. Умова є віра, тому потрібно збудити цю віру, просити Бога навіть, щоб збільшив цю віру, бо без віри ніякого дива не відбудеться. У час Великого посту, каже Кир Йосафат, головне – вірити і йти за Богом. Щодо наших обов'язків, то, як сказав Блаженніший Святослав на одній своїй проповіді, а де є наш блокпост? І сьогодні в часі посту ми задумуємося над тим, де та наша позиція. Ми не можемо всі поїхати в зону АТО, і не всі не мають тої сили і здоров'я, не мають тої наснаги. Але кожен з нас на місці праці, навчання, на місці свого служіння, виконування обов'язків може собі задати питання, а як я утримую цей блокпост тих христових заповідей, дві заповіді любові, як я утримую те, що тато, мама вчив, заповідав, як я утримую, передаю дар віри. Відтепер духовну підтримку священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, отримують усі прихожани церкви Різдва Пресвятої Богородиці в Рогатині. Галина Богун, Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал «Раї». Минулими вихідними в Івано-Франківську проходило свято дитячої моди. Юні моделі з Івано-Франківська, Калуша та Коломиї представили одяг провідних українських та закордонних дизайнерів. Окрім модного дійства, свято мало на меті і доброчинну мету. Виручені кошти з квитків підуть на лікування поранених бійців АТО. Скільки грошей вдалося зібрати, дізнавались наші кореспонденти. Справжнє весняне свято подарувало мешканцям і гостям Івано-Франківська Kids Fashion Show 2015. Тетяна Терсенова каже, окрім свята для дітей та їх рідних, головною місією було збір коштів для потреб місцевих вояків АТО. А ще жінка розповідає, естетичне виховання дитини треба починати з малку, привчати дітлахів до краси як внутрішньої, так і зовнішньої. Ми хочемо зробити свято дітям. Це перше. І свято дітям, свято батькам. Естетичне виховання дитини починається не в залі музею і не в школі. Воно починається вдома, з кошки, з собачки, з красивого одягу. За кулісами модного дійства, хоча й моделі ще зовсім юні, все по-дорослому. Приготування йдуть повним ходом. Малеча задоволена тим, що сьогодні вони будуть йти по-справжньому подіумі і будуть у центрі уваги. Про те, що свято є благодійним, знають. І всі як один кажуть – хочуть, аби настав мир. Я хочу, щоб в Україні настав мир, щоб вже закінчилася ця війна. Я хочу, аби в Україні настав мир.
Гості побачили колекції провідних українських та європейських дизайнерів від найкращих дитячих магазинів міста. Ірина Мак підготувала спеціальну дитячу колекцію для юних моделей, котрі приїхали з Коломиї. Каже, це перша колекція для дітей, позиціонує її дизайнерка з весною та миром, тому й обрала світлі кольори для суконь. Я враховувала при розробці цієї колекції, розраховувала дитячі побажання, які вони, їхні мрії, щоб вийшла сукня їхньої мрії. Учасники модного дитячого дійства отримали подарунки від партнерів, а також море позитиву та посмішок. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ. Ще одна приємна подія. Наші колеги із коломийського телеканалу НТК відзначають день народження. Телерадіокомпанія «Нове телебачення краю» – це єдине телебачення Коломиї та Коломийського району. Сьогодні їм виповнилось 13 років, тож телекомпанія «Рай» бажає колегам телеканалу НТК міцного здоров'я, креативних ідей, творчих успіхів, достатку, щоб ваша щоденна праця приносила вам тільки задоволення, приємні емоції, високі рейтинги та вдячних глядачів. Ми працюємо для того, щоб робити життя глядачів телеканалу НТК цікавішим та веселішим. Ми працюємо для того, щоб в вашому домі було безхмарне небо та сонячний настрій. Ми працюємо для вас, щоб ви отримували завжди якісну, цікаву та оперативну інформацію. Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо уже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України. І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави. Відтепер росіяни можуть потрапити в Україну лише за закордонними паспортами. Правила в'їзду на українську територію змінив уряд. У Кабміні кажуть, посилення контролю на кордоні має зміцнити безпеку держави, адже з Росії під виглядом пересічних громадян в Україну часто намагаються проникнути найманці та бойовики. Загалом, кажуть, у Держприкордонслужбі за 2014 рік через державний кордон не пропустили 15,5 тисяч росіян. За Україну, за мир, за надію. У Києві прийшов міжконфесійний молебень, присвячений Надії Савченко. Ще за півгодини до початку прийшли сотні людей. Ми прийшли підтримати Надію Савченко і в її, так скажемо, особі підтримати цю Україну. І виразити, і сказати, скажімо, нашим недругам, що Україна так просто не здасться. Ну, але надії ми бажаємо тільки здоров'я і витримати це все. Прийшла, бо щоб помолитися за Надю Савченко, щоб її на кінець-то відпустили з тюрми, щоб мир був у державі. А це викладачка Надії Савченко Олена Коломієць. Жінка тримає фото Надії ще за 2003 рік і згадує, якою вона була у навчанні. Вона була, знаєте, ще тоді вирізнялася з-поміж інших студентів своєю такою мужністю, непохитністю. Якщо кажуть, що в Україні колись казали, що була Олена Теліга єдиним чоловіком серед чоловіків, то я не скажу, що сьогодні Надія Савченко єдиний чоловік, але вона показує приклад багатьом чоловікам і всім нам, показує приклад, як потрібно боротися за Україну, як потрібно бути непохитною всупереч усім випробуванням, які в неї на шляху. Прийшли підтримати Надію і ті, хто також свого часу добряче постраждав від режиму. Такі речі, вони відчуваються, навіть якщо там за 1000 кілометрів. Я особисто був на багатьох таких речах, і особисто я там декілька разів бував і за ґратами, там, і в полоні, да, і ти відчуваєш це на відстані. От навіть якщо якась буквально дещиця інформації про це підійшла, це дуже сильно дає допомогу. Помолитись за Надію вийшли представники ледь не усіх конфесій України. Ведучий витратив кілька хвилин на те, щоб перелічити ті церкви, які долучились до спільного молебню. Дійство закінчилось духовним гімном України, ніби нагадуючи, що у кожного з нас є своя маленька чи велика надія. За мир! –
Отримати субсидії стане набагато легше. Міністерство соцполітики презентувало новий порядок нарахування державних компенсацій на плату житлово-комунальних послуг. Тепер для отримання субсидій потрібно подати лише заявку та декларацію про доходи. Також відомство пропонує скасувати більшість обмежень, які діяли до цього часу. Будуть скасовані всі обмеження, що стосуються майнового стану осіб, які звертаються за субсидії. Щодо наявності у власності кількох житлових приміщень чи двох автомобілів, пропонують прибирати і обов'язковість довідки з центру зайнятості для непрацюючих осіб, а також уряд планує ввести безконтактний, тобто поштовим переказом, спосіб подачі заявки на отримання субсидій. Ми пропонуємо призначати житлові субсидії, їх застосування за попередній календарний рік без урахування сплачених податків. Якщо подані відверто неповні та недостовірні відомості, заявник підписує зобов'язання і він про це знає, і це написано в заяві, що він буде зобов'язаний повернути надмірну перераховану виплачену суму субсидій в наступний період у подвійному розмірі. Отримати бланки на подачу субсидій громадяни повинні до 15 квітня. Сама система запрацює вже з травня місяця, обіцяють в уряді. Зазначимо, поправками до бюджету на поточний рік передбачено додаткове виділення 12,5 мільярдів гривень на субсидії населенню. Відтак, загалом по року сума державних компенсацій перевищить 24 мільярди гривень. Прикордонники посилили контроль на Донецькій залізниці. Ціль – унеможливити теракти, переміщення військової техніки, зброї та контрабанди із підконтрольної бойовикам території. В останні тижні охоронці кордону регулярно виявляють потяги, які везуть контрабандний вантаж. 58 вагонів зафіксували, зокрема, на станції Ниркове. У них до тимчасово непідконтрольного Луганська везли вугілля і лісоматеріали. Ліс, який йде, мав йти з України в Луганськ, його теж не можна провозити туди, немає дозволу. Документів, підтверджуючих на дозвіл для виїзду на окуповану територію. Тут здоровий дизель-генератор теж. Він йде з тентом на лижі. Ну, для чого його можна використовувати, ми тільки можемо здогадуватися. Бачите, він теж відправник РЖД. Днями за 20 кілометрів від зони АТО прикордонники виявили майже півсотні вагонів із вугіллям антрацит, також без належного оформлення. Кулінарна сотня Кіровоградщини готує для військових сухі суміші борщів, кілька видів супів та енергетичні батончики. І все це передають на фронт. Борщ лагідний, домашній – так називається страва, яку готують волонтери кулінарної сотні Кіровоградщини. Набір овочів традиційний. У нас розроблено відносно борща лагідного три рецептури. Одна на 3,5 літра, далі на 5 і на 7. Тобто відповідно до кількості бійців, які знаходяться в загонах або на блокпостах. Ну, відповідно, от на сьогодні готується, фасується, точніше, борщ на 7 літрів. Склад як звичайний борщовий набір. Вираховували, скільки чого потрібно, скільки потрібно насушити, скільки виходить із сирого продукту. Зготували вдома, спробували, зрозуміли, що це дійсно смачно. І після цього почали відправляти хлопцям на фронт в АТО. Аби швидко фасувати суміш, волонтери працюють як на виробництві своєрідним живим конвеєром. В кожен пакет кладуть сушені буряк, цибулю, моркву, капусту, картоплю, часник, спеції та томатну пасту. Я фасую морковку. Зважити по рецепту 40 грам, кинути в пакети і передати далі. Разом з борщем у пакет кладуть і рецепт приготування страви та пишуть теплі слова нашим бійцям. Ми всі розуміємо, що чоловіки далеко не всі гарні кухарі. Тому ми прописали і те, як готувати. Дуже все це просто. На 7 літрів води кидається 1-2 банки тушенки, якщо вони є. А потім всипається весь цей борщ, кидається томатна паста, ми зразу вкладаємо 3 пакетики томатної пасти. І все, 20 хвилин борщ готовий. Щоб борщова суміш могла якомога довше зберігатися, її герметично запаковують вакууматором. Насос просто відкачує лишній воздух, потім натискаємо другий контакт, включається питання на нить накалювання. Все. Відкрили пакет, зняли. Готово. Ну, качество запайки можна проконтролювати таким образом. Якщо воно стягивает хоча б немножко,
значить, роком сохранилося. Окрім борщу та різноманітних супів, волонтерки готують для вояків і солодощі. Це ось такі енергетичні батончики за власним рецептом. До їх складу входять кілька видів горіхів, сухофрукти, ізюм, пластівці, шоколад та мед. Нині кулінарна сотня Кіровоградщини – це більше 100 волонтерів, які сушать дома овочі, а потім збираються разом і фасують їх. Так кожен з них вкладає свою лепту до спільної перемоги над ворогом. Вони самі ще з цим не займатися. Ну, як? Коли вони там голодні, а ми сидимо, кушаємо, ложимося в теплі, тому мені не стоїть труда включити той же самий телевізор і вдома ось цим вот займатися, а не просто пити чай, кофе, просто смотреть на це все. У такий спосіб волонтери готують солдатів уже третій місяць і припиняти свою роботу наміру не мають. Житомирський старожил-дворянин, який пережив царя, дві світові війни та совок, сьогодні з жахом дивиться на події на сході України та в усьому винить Росію. Народився Іван Никифорович у 1910-му в сім'ї полковника царської армії. Пам'ятає зустрічі з царем Миколою II, Троцьким, Будьоним, Ворошиловим, Молотовим. Він і сам захищав свою батьківщину у Другій світовій. Згадує, як на українську землю впали перші бомби. Літить самоліт. Я считал, что это самолет, там же у нас самолетов полно, это значит наш летает, не обращаю внимания. Он не долетает магазина Торксин, бросает бомбу и по радио разгласил, началась война. Іван Никифорович згадує, як тоді українці разом із росіянами, білорусами й іншими народами пліч-опліч боролися проти німецьких загарбників. Воювали з німцями, виганяли ми і русські, і поляки, і українці. Тепер же із жахом дивиться новини, особливо із зони АТО. Довгожителю гірко дивитися на втрати, як із російської, так і з української сторін. Каже, тільки ті, хто не знає, що таке війна, що таке 4 роки разом у окопах, розв'язали сьогодні бійну на сході України. Іван Никифорович просить схаменутися та припинити війну. Говорить, що потрібно вирішувати все мирним шляхом, адже війна, кров, масова загибель та каліцтво людей ще ніколи не приносили нічого доброго. Страждають наші люди. Ежедневно убивают десятки людей, десятки солдат убивают, ранят и так дальше, бесконечно. А виновата Россия, потому что она захватила сразу часть территории украинской, без боя, без всего. А уже теперь начали воевать, добываться. Эта война ничего не даст. Так убивать друг друга – это бесполезно. Нас вызвали. Це був заключний сюжет чергового інформаційного випуску. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо Раї. І, звичайно ж, дивитися новини регіону на телеканалі Раї. Не залишайтесь байдужими, будьте завжди у вирі подій. На цю годину у мене все. Приємного вам перегляду і лише добрих новин. Побачимось.